У родині запоріжанки Оксани Деребенко ранок починається з навчання. Її 12-річна донька Мирослава, яка навчається в 6 класі Запорізького ліцею номер 34, виконує упродовж дня класну та домашню роботу за допомогою платформи Zoom. Окрім цього, дівчинка почала перегляд відеоуроків з біології, української та англійської мов, географії та математики. Звірні числівники утворюються лише від 2 до 20, а також від 30. Мені ці уроки допомагають, бо нам розказують, і ми самі розуміємо, це краще, ніж ми просто будемо вчити правила. Домашнє завдання є наприкінці кожного з уроків. Нам задають домашнє завдання, яке буде по темі до наступного уроку. Але ще наші вчителі окремо задають домашнє завдання по нашим підручникам. Наші вчителі кажуть, що краще це все-таки подивитися, бо це нова тема, і її розповідають онлайн. Нам кажуть, що записувати це не обов'язково, тобто треба просто сприймати інформацію на слух. Хочу сказати, що дитину вони не перевантажують. Деякі уроки навіть мені здаються такими коротенькими, там 23 або 25 хвилин. Іноді можна зробити маленьку перерву і додати ще таку ж кількість уроку. Наприклад, 2 рази по 25 хвилин було б нормально, мені здається. Іноді уроки такі подовші, ніж 25 хвилин. Але по завданням я дивлюсь, що там не дуже вони встигають багато розібрати, але іноді залежить від вчителя. Немає взаємозв'язку з дитиною. Це лише теоретична така частина, дуже мало практично. Я вчителі добре підлаштувались під ці уроки, намагаються так, щоб ніде нічого не було ніяких накладок. Ранок з уроків починається і в родині Ірини Андрієвої. Її 12-річний син Олексій вчиться в Вільнянській гімназії «Світоч». Виконує домашні завдання через інтернет-сайт, який розробив їхній навчальний заклад. За допомогою відеоуроків Олексій додатково почав вивчати математику, українську мову та географію. Кількість вод суходолу залежить від клімату, рельєфу та гірських порід місцевості. Мені сподобалася ця ідея дивитися відеоуроки по телевізору, тому що ти можеш розслабитися та навіть погладити кішку. Нам класна керівничка скинула розклад уроків, але вона наказала, що це обов'язково, але я дивлюся. Я вважаю такі уроки корисні для моєї дитини, тому що вона сидить вдома, карантин, а так дуже доступно вчителі розказують, розповідають. Це не навантажує дитину, а дуже гарна допомога до вивченого матеріалу самостійно. До ініціативи транслювання додаткових відеоуроків долучився й місцевий телеканал. 17 запорізьких вчителів викладають 11 предметів для учнів з 5 по 9 класи. Загалом вже відзнято 30 уроків. Вони є додатковими, а не обов'язковими. Починаються з ранку о 8:15, тривають по 20 хвилин до 10:20, зазначив директор Департаменту освіти і науки Запорізької міської ради Станіслав Романчук. За його словами, вони не дублюють ті уроки, які транслюються на національних телеканалах. Вітаю! Я Богдієвич Світлана, учителька української мови та літератури Запорізької школи номер 20 екологічного профілю. І тема сьогоднішнього уроку – числівник як частина мови. Є типові навчальні плани, освітні програми, кожна школа складає свої на основі цих типових планів. Тому більш-менш навчальні плани співпадають в усієї Україні. Наші уроки охоплюють всю інваріантну частину програм, ну, тобто основні всі предмети. Більш акцент робили на поданні нового матеріалу, тобто проконтролювати якісь форми контролю онлайн. Це, не хочу казати, легше, але більш відпрацьована тематика. Але як розповісти матеріал, не бачачи учня, це дуже важко. Розклад є. Розклад кожного дня для різних класів, різні уроки. Я хотів би звернутися до батьків. Ми не ставили перед собою метою, де не мали можливості за рахунок оцих 30 уроків вирішити проблему надолуження усього матеріалу. Це неможливо. За словами Станіслава Романчука, реакція батьків на дистанційне навчання дітей та на їхнє навантаження неоднозначна. Бо тепер татусям і мамам доводиться випробовувати в ролі вчителів і себе. Навантаження на дітей справді дуже велике.
Навчальний матеріал ми повинні освоїти в усякому разі. Тому зменшити його ми в ніякому разі не можемо. Нагадаємо, з 12 березня всі навчальні заклади в Україні призупинили діяльність через спалах коронавірусу. 6 квітня уроки для учнів можна переглянути на 14 українських телеканалах та YouTube-каналі Міністерства освіти і науки України. Вони транслюються щодня з понеділка по п'ятницю о 10:00 для учнів 5-11 класів. Загалом 11 предметів. В проєкті взяли участь 40 педагогів країни, а також вітчизняні артисти. Маргарита Галіч, Андрій Варіонов, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.